У значної частини чинних директорів шкіл та садочків цьогоріч у серпні місяці закінчується контракт на зайняття посади. Обиратимуть нових або ж затверджуватимуть, як то кажуть, старих. До комісії входять кількість людей від 4 до 16 осіб. А це представники міської ради, трудового колективу навчального закладу, батьки учнів та громадські активісти. Депутат Алана Точій вважає, що такі конкурси мають бути прозорими та публічними, аби усі могли бачити, хто навчатиме підростаюче покоління. У нас є міська рада, в нас є пряма трансляція, де можна це робити. То чому не прописати відразу, щоб все була пряма трансляція, щоб всі мали можливість спостерігати, і потім не було ніяких звинувачень в тому, що ви там якісь робили порушення і десь щось вирізали, так як у нас на сьогоднішній день є така практика вирізання окремих моментів. Натомість Зіновій Лещенко каже, що як не крути, та аж такої публічності досягти у цьому питанні не вдасться. От сьогодні призначили комісію і тут же паралельно відеоселекторну нараду. Як тоді бути? Не проводити конкурс? Ми не маємо права. Послухайте, ніхто не зацікавлений, щоб хтось очолив заклад такий, щоб потім не знати, що з цим робити. Ну, люди добрі, це ж школа. На що депутатка Алана Точій відповіла, що ні в якому разі не хоче образити чи звинуватити управління освіти у неправильному підборі кадрів. Однак… Є прийнятий новий закон про освіту, є вже типові положення, далі все зміниться. На сьогоднішній день хочуть зробити більш автономнішу школу. Їм сьогодні надали, спустили на їхню відповідальність керівників підбір кадрів. На сьогоднішній день ми маємо можливість їм зробити відокремлені бухгалтерії, щоб вони цим займалися. І тільки тому, стверджує депутатка, хочеться прозорості та відповідального підбору керівника. Зрештою, послухавши усі «за» та «проти», члени комісії підтримали положення про конкурс на заміщення вакантних посад закладів освіти. Вікторія Притулюк, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк.